Кухня смачного багата на зіркових гостей. На цей раз французька зірка – шеф-кухар Гійом Поре. Шеф навчить обирати тільки кращі продукти для смачних шедеврів. По більшій часті на ринках. Поділиться власними враженнями від української кухні та національної гостинності. Українська кухня сама по собі дуже сімейна. А також зірковий шеф, що готував для багатьох представників політичної еліти, подарує нам рецепт чудового французького десерту – мільфьой. Сенсація, салат олів'є та торт Наполеон не мають нічого спільного із французьким смаком. Все це тільки на смачного. Торговельна марка «Хлібодар». Скуштуй задоволенням хліб запашний.